День номер 2, спроба номер 3. Поїхали. Що за хз. Вибрали найменш прокачані приманки. Восьмий рівень. Хто його знає, що у мене з грою? Монстри, як завжди. То жах. Висить до сих пір гра. Хотів сказати, здається, і не дуже висне. Але висне все-таки дуже так немало. Нам дали цікаво так підкладинку, ви помітили фарбування човна, а він не застосовується. Всі застосовуються, а оце зелене не застосовується. У вас також не застосовується? Власники гри навіть гравців на цьому нахлобучують, м'яко кажучи. Навіть на розфарбуванні човна не застосовується. Забирати, не забирати, вже нема ніякої різниці. Добре нам зробили. Музика якось мені здається. Лихоманку підсилювачів. Хоча б щось ми з нею відіб'ємо. Вона мені так дорого обходиться, та лихоманка посилювачу. Так багато на неї затрачається добра. Медальку дають. Такі якісь злі завжди медальки з цими босами. Що, це виконувати? Або піти босів наловити. Друге відео підряд і так тормозить. Другий день підряд. Детектор руху. А що нам там накидають? Польовий рекордер. Це вони знову нас до бійні склоняють. Схиляють. Не одним чином, так іншим чином. Ідіть всі на бійню.
Це зараз і боси грати така собі справа. Гра буде висіти, а я це буду босів так непевно ловити. Новий боса спіймано. Ми дуже раді. А це що таке було? Це що таке? Яка цікава музика. Світомузика. Такого ще не було. Так, один пакетик є. Зарахували. Цей раз буду максимально ставити і максимально витягати. Новий боса спіймано. І тут таке відбувається. Як цікаво. Все, більше не буде. Не хоче. Ну і хе з ним. Так, що тут? Це останній, здається. Останній, що беремо? На більше нам не вистачає. Але до кінця воно не закриється, там потрібно ще раз буде добирати, наскільки я пам'ятаю. А чому боса не показало? Тут нічого вже не гойдається. Так, як і казав, один раз не вистачає. Відносно легко ці боси ловляться. Була така справа, інколи так тяжко вони ловилися ці. Коли їх хто знає яка купа була. Зараз можна обрати одним виловом зловити. А то буває махаєш, вони зриваються, ті боси, постійно. Мені цю приманку немає доцільності просити. Дуже багато, то нам її вже почали давати, цю приманку, або не почали давати. Біозразок. Це що нам? Аналізи потрібно вже здавати? То ми вам, власники гри, з великим задоволенням накладемо, наваляємо. 14 зірок. Мені цього і 13 зірок не світить. Тут 14 зірок, гадаю, візьму. Епічна, вже досить висока. Міфічна. 14 зірок, 5 рівень. Дуже так непевно. На 5 рівень. І приманок не дають. Так, а де там боси? Я босів закрив. Ні, потрібно ще одну зловити. А що, так? А раніше в нас такого не було. Або було, це я вже не пам'ятаю. Давайте спробуємо. Невже потрібно зловити? Або потрібно вже закривати повністю все. Цю поділку. Новий боса спіймано. Буде дискотека? Ні, дискотеки немає. Супер, дали і цю, все виконано.
Боси виконані. І скільки там в клановому пакеті? 159. Ну, ви бачили, як я ловив і скільки при цьому пішло і зарахувалося. Що далі? 5 місце, 3 місце. Хто у нас тут за монстра сьогодні? 358 рівень. Це одвічний мій суперник. Цей клан також постійно. 58. Спробувати перебити. А в мене епічні є 40х. Давайте, все одно нема що робити. Все одно з вами всякою маячнею займаємося в цій грі. 300к, 90к. А що у нас там взагалі в клановому? Поки виграємо, по першому дню виграємо. Були на другому місці в кланові. 58. Непогані показники. 58. Але в мене 58 і до цього ловилося. Щоб випадково цю ліцензію не забрати. Вона пригодиться далі. Не сьогодні. Сьогодні вона не потрібна. Хоча можна рідкісну на цю ліцензію повісити. Непогані показники. Приманка показує дуже непогані. Хоча зустрічав у викликах, епічно ловлять 60 плюс, 61 плюс, не знаю, є, немає. Які там взагалі рекорди? Нічого собі. А я гадаю 61. Тут 64. 64. Супер заряд. В мене сонар там бреше. 5% на сонарі в мене не вистачає. Тому похибка така досить. Знову висить гра. Потрібно незвичайні тягати. А скільки там потрібно взагалі незвичайних? 15 штук, немало. Використовую 4-ту наживку, а елітних навіть і немає. Так, ну просто так махати, мабуть, не цікаво. Пішов я кудись, поплентаюся. Хоча там потрібно виклик забирати. Дуже добре нам ці боси почали хоча б трішки давати в квесті. Цих босів, цих виловів абсурдно мало. Які там нагороди в нас? 400, оце так насипають. Хорошо насипають. Головний приз маловато. Так, спробувати перебити. Не втрачати часу. Я ж для того суперзаряд і застосував.
13 зірок, 58 700. Що, немає першого? Є, як завжди, виклик бреше. Там одні показники, а показує зовсім інше. Елітне. Не хочеться втрачати незвичайні, але немає часу. П'яту наживку не хочу використовувати. Їх не дуже багато, тих п'ятих. Але ж 14 зірок потрібно ще. 58. А скільки у нас там взагалі 14 зірок стартує? Немає ще. Елітне. «59». Є 14 зірок. Знатоки, як ви там? Так, 14 зірок, у нас 59 571. Це вже 14 зірок, епічно. Ну і добре. Епічно майже закрита. Залишилося міфічно. Бажано б 14 зірок, було б непогано. Є. Одне є. А що там якось непевно цей квест? Якийсь він такий непевний, багато нам чого дають в ньому. Там пропустив нагороду, потрібно вафлі не забути власників гри. Минулий раз нам також багато давали нагород в квесті. Ну, відносно багато. Це трохи так гріє. А не так, як заходиш в квест і нічого взагалі не можеш ні виконати, ні отримати. Що воно взагалі таке? Льодовикова реліквія. Біозразок. Цікаво, власники гри, хто вам туди вже насрав? Епічно. Хоча мені вона не потрібна. Як не вафлі полюбляють власники гри, так біозразок. Ну, тримайте. Тримайте ще. Гадаю, гравці з задоволенням вам таке нададуть. Повинен сказати, щось так квест дуже-дуже. У нас один отвір в квесті сьогодні буде. Вже так за малий час, скільки всього нападало. Жетонів мені дорогоцінних нападало. Оце б вони б зробили подарунок, щоб ми всі отримали головний приз. 1500 це вже не так багато тих перлин, 1500. Хоча б так раз в місяць робили подарунок гравцям. Хоча вчора легендарна була, повинен сказати також в деякій мірі гравцям подарунок.
перлини, різні події були. Я так зрозумів, події десь 4-5 були з різними нагородами. Можливо, вдасться ще спробувати взяти виклик. Але часу дуже багато. Суперзаряд у мене закінчується, а часу дуже багато до закінчення. Які тут у мене суперники? 363, 256, 300. Спробувати взяти якийсь рекорд і надіятися, не переб'ють. Ну, потрібно як мінімум брати ще раз 14 зірок і тільки тоді надіятися. Без 14 зірок виклик, гадаю, не взяти. У мене там 40х застосований. Це такий дріб'язок. Виловлюю незвичайні. Їх дуже багато за один раз. То нехай закрити незвичайні. Потім дарма не тягати знову. А елітні відсутні. Абсолютно відсутні елітні. На це я лихоманку посилювачів закрию за одну мить. Ще поєдинки не гралися. Битви ще не гралися. Три хвилини залишилось. Елітне. Сьогодні є певна накрутка або відкрутка по елітним. Четверта наживка, вони вже частіше повинні бути елітні. Незвичайні так собі, більш-менш присутні, як для четвертої наживки. А от елітні. Інколи бувають дні елітні, залітають пачками цілими. 60. Хороший результат. Без суперзаряду абсолютно, як це часто буває. Майже 60, але гадаю також супер. Все, можна трохи грати і надіятися, дадуть виклик виграти. Навіть в рейтинг 1000 не втрапляю. При таких досягненнях немає навіть рейтинг 1000. Нагороди стандартні. Хто має можливість задонатити, той, гадаю, може забрати ці нагороди, і квест також. Скоріше за все забираю. Так, що там? Куди, любі друзі, з вами підемо? Підемо, поєдинок спробуємо. Золоті медальки. Я абсолютно везуча людина. Золоті перші медальки відразу. Абсолютно відразу. Навіть пробувати не хочеться. Ну давай, тягай. Один із моментів, отак не тягаєш, і хотів сказати, не показує, що суперник ловить.
А тільки закидаєш і в той же ж момент відразу суперник показує, що він ловить. Але зараз навіть і не показало, що суперник ловить. «36». Цікаво сьогодні накручена гра. Без суперзарядів і такі рекорди. 36700 це всього-навсього 13 зірок, звичайно. Ну що, золотий медаліст. І так часу на відео багато втрачається, ще й ти оце чекаєш. Чого чекати? Є така принципова думка не здавати поєдинок, тобто не показувати, що ти супернику здаєшся. Ще й перші золоті медальки. ВІП загадкова. Немає навіть за яке місце. Ну, такий монстрик. 6,9. Бонус для змагань. Монстрик. Чекає, не хоче перетинати 200 рівень. Помітили? 199 рівень у гравців. Знову золоті медальки. Джек Доу. Це що таке? Ну, цю мені не взяти, не перемогти. Знаю, подібні гравці дуже сильні. Так, і відразу показує. Мені на 6 рівень 41 зловити, це так. Нездійсненна маячня. Хоча дерево прокачав на цього полока. Цю можна було перебити, але для чого перебивати, гадаю. Також невисокий рівень у гравця. Дивіться, як цікаво, за 1-10. Хоча в нас за перші 3 місця окремі нагороди, медальки. А тут медалька 1-10. Я такого не пам'ятаю, щоб таке було. Це або дуже-дуже давно на початку гри було, що було за 1-10 і не показувалося за перше саме. І саме приманка, не знаю, не схожа ні на що. Монстри. Ну як можна в таких вигравати? Знову золоті медальки. Це взагалі зафаршований гравець максимально. В нього останні перші золоті медальки. 40%. Прибухуєш? Прибухуєш з власниками гри. А ну покажи, рідкісна, яка в тебе рідкісна буде. Епічна малувата якась в тебе, дуже малувата. 56. Може ти просто рекорди робиш? Може тобі взагалі перемога не потрібна? Буває так, гравці на своїй хвилі на якійсь знаходяться. Рекорди роблять. Так, схоже, були рекорди.
Що це у нас? Колюча історія. Розмір. Взагалі-то є думка, що розмір має значення. Хто його знає. Що у нас там? Ну, до наступної не знаю. Дотягну, не дотягну. Можливо, наступну візьму і далі то вже нереально для мене буде. Вже залишилась так дрібнота. Тим паче виконати завдання. Тріска. Скільки за тріску дають? 53. Так, наступна ще так, а вже ця мало ймовірно. Ну, десь так приблизно. Що там щось ще виконалось? Вафля. Обов'язково. А що у нас там в чемпіонаті? Мої вітання нашим кланам. Здається, з тобою, з кланом з вашим завжди миром розходилися, а ти якось захотів у великому турнірі потягатися. Неприємний осад залишилося після цього. Ти, мабуть, єдиний гравець, з ким я з твого клану розійшовся не миром. Чому ти так вирішив? І ти тоді, здається, виграв. Відчув, ти там сильний, мабуть, і зможеш перемогти. І переміг. Ну, нехай.